Рівне. ОСББ «Мій дім». На даху були встановлені геліоколектори, інтегровані з даховою газовою котельнею. Вартість опалення у листопаді склала 10 гривень 2 копійки за квадратний метр. Тоді, як в сусідньому будинку – 23,51. Вартість гарячої води в ОСББ – 53 гривні 9 копійок за кубометр. Міський тариф – 86,69. Львів. ОСББ «Роксоляни» 57. У будинку свого часу був встановлений тепловий лічильник, система погодного регулювання, утеплено фасад. У 2016 році збалансували систему опалення. Вартість опалення у листопаді склала 11 гривень за квадратний метр, що на 43% менше, ніж у сусідньому будинку. Тернопіль. ОСББ «Імідж-1». Будинок з індивідуальною системою опалення. У 2016 році фасад будинку був утеплений мінеральною ватою. За результатами листопада витрати газу на опалення квартир зменшилися на 40-50 кубометрів у порівнянні з минулим роком.